А ми зараз вам розкажемо про непросту роботу, але з якою потрібно справлятися. Це про наших надзвичайних жінок, які працюють у Київавтодорі, які працюють у комунальних службах. Олександр Храпач з ними знайомився. Киянка Інна півроку працює електромонтеркою. Раніше цю роботу виконували чоловіки. Тепер Інна вправно лагодить вуличні ліхтарі, які вийшли з ладу. Перегоріли проводи, їх треба замінити. І УЗУ перегоріла. Замінюємо на новий. І потім переставляємо в розетку, перевіряємо. Інна має вищу освіту за спеціальністю інженер із технікою на «ти». Але все життя виконувала іншу роботу. Та тепер довелося перекваліфікуватися, бо розуміє – такий час. Працює? Працює. А це пані Людмила. Вона працює в комунальній сфері майже 30 років. Людмила – єдина жінка у Києві, яка керує одним із шляхово-експлуатаційних управлінь. І з легкістю може дати фору чоловікам у сфері знань щодо принципів роботи різноманітних машин і процесів. Не вживаю слова там якась штучка, якась там гайка, якась там запчастина. Чітко розумію, де яка запчастина, для чого вона пристосована. Стереотипне ставлення свого чоловіка Людмилі допомагає долати її допитливість. Завдяки їй і досягла успіхів у кар'єрі. Багато цікавлюсь, багато читаю, як мій чоловік каже, ти, як не всі жінки. Жінки читають романи про кохання, а ти про ремонт автомобілів. Я їх дійсно, правда, читаю. Цікавлюсь і, ну, напевно, люблю свою роботу і хочу відповідати, хочу не відставати від чоловіків, які розповідають про техніку, хочу бути, напевно, десь на рівні. Але строки роботи Людмили не рекордні. Пані Надія у комунальному підприємстві працювала і рядовою робітницею, і керувала дільницею. На підприємстві майже півстоліття. Прийшла на першу свою роботу одразу після школи у 1978-му. Постійно доводиться удосконалюватися і опановувати сучасні технології. Зараз диспетчер. Щоб знати роботу і вміти, треба навчання. Да, 50 років мені прийшлося піти на комп'ютер, бо до 50, ну, така робота була, що мені не особливо з комп'ютером не треба було працювати. Пані Надія знає, як виглядає і з якими проблемами існує практично кожна вулиця у Києві. Все місто під контролем, круглосуточно. У нас 4 диспетчера, ми сутками дивимося за відеокамерами. Любу відеокамеру ми можемо в будь-яку секунду, в будь-який момент відкрити відеокамеру і подивитися кожну вуличку, кожен провулок. Да, важко, були моменти, важко було, все, не буває все гладко. А от Оксана стала киянкою нещодавно. Вона разом із родиною все своє життя прожила на сході країни. Під час російського повномасштабного вторгнення була змушена залишити свій дім на Луганщині і тікати від окупантів. Раніше працювала у зовсім іншій сфері, і тому довелося швидко адаптуватися до нової реальності. Порадили знайомі, прийшла. Написала заяву, взяли. Майстером була зразу, тяжко було, людей не знала, персонала дуже багато. Зараз всіх людей вже знаю, спілкуюсь, чи можу, допомагаю. Професії на чоловічі і жіночі не поділяє. Головне – бути професіоналом у тому, чим займаєшся. Я, ну, процентів 70 тільки освоїла того, що хочу. Треба бути спеціалістом свого діла, а пригати там где-то – ні. Треба все це вивчити. Зараз на підприємстві з 3,5 тисяч працівників столичного автодору кожна четверта – це жінка. Професії, які вважалися раніше суто чоловічими, тепер відкриті і для жінок. Це чоловіча професія, але я розумію, що це мені подобається, я допомагаю цим, і ще багато співробітників у нас на війні. Зараз в лавах ЗСУ перебувають майже 300 автодорівців. Їхні колеги – жінки і працюють, і волонтерять, аби допомогти воїнам. Олександр Храпач, Дмитро Мушинський, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».